Окопний штурм – одне з найбільш розповсюджених завдань на війні, а тому відпрацюванню цього маневру командири та інструктори приділяють найбільше уваги. Підготовкою рядових займаються здебільшого сержанти, це ключова ланка в українській армії та кістяк будь-якого бойового підрозділу. До дня сержанта Збройних сил України – наш наступний сюжет. Пліч-опліч із рядовими вони готові йти у вогонь і воду. Українські сержанти постійно на зв'язку з командуванням виконують бойові завдання та навчають піхотинців штурмувати позиції ворога. Підготовка у нас іде повним ходом. Основна наша задача, яка штурми окопів, по окопам бігаємо, фізпідготовка, утрення розминка, тобто по 2-3 кілометри з утра, пробіжечка повністю в амуніції і обратно вертаємося на окопи. Пройшли 2-3 рази окопи і віддих. І так, грубо говоря, кожен день. У бою треба вміти контролювати емоції, ділиться військовослужбовець з позивним «Ковпак». Нерви у бійців мають бути немов зі сталі. В мої ж обов'язки входить психологічна підготовка, тактична підготовка, видержка нервів, щоб в них була злагодженість, щоб в них була на вищому рівні. Тому що там, коли ми переходимо лінію оборони, то ми остаємося на 360 градусів. Самі. Боєць із позивним «Комиш» служить у Збройних силах України з 2014 року. Разом із побратимами відбивав атаки ворога поблизу Донецького аеропорту. Тричі контужений, має осколкове поранення. Втім, продовжує воювати від початку повномасштабної війни. Розповідає нам про важливість сержантів на передовій. Добровольцем пішов на другий день і потрапив в 120-ту бригаду ТРО. Підрозділ – це організм, а сержант – це його хребет. Так воно завжди йшло і є. Якості в сержанта мають бути, в першу чергу, лідерство в своєму організмі, в підрозділі. Що найважче – вчити людей чи вести за собою бій? Та ні, люди у нас хороші, всі підтримують, йдуть разом. До Дня сержанта Збройних сил України командування нагородило найкращих бійців. Щиро дяка за службу. Служимо народу. Служимо разом. Колись давно і сам був сержантом, і розумію, яка висока відповідальність лежить на плечах наших звитяжних хлопців. Вони перші помічники командира, вони завжди поруч з особовим складом, вони його навчають, вони його готують і вони його ведуть за собою на полі бою. Наші сержанти, вони найкращі у світі. Чому так? Тому що мотивація, рівень їхньої підготовки, він зашкалює. Тому що всі ми хочемо звільнити українську землю. Сержанти скрізь повинні бути першими, наголошує командувач об'єднаних сил. Їм мають довіряти бійці. А найголовніше, під час штурму ворожих позицій пріоритетом для них має залишатися життя солдат. Слава Україні! Героям слава! Разом! Перемога! Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.